В Віршавській міській раді сьогодні, 18 червня, відбулося засідання земельної комісії. Важливе питання, яке обговорили, про передачу земельних ділянок у користування на умовах оренди для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. На думку членів засідання, це питання є сумнівним. Питання є дуже важливе. Це передача 30 гектарів в оренду фірмі «Енерджі Ільниця», товариству «Енерджі Ільниця». Ну, це питання якби непросте і немало гектарів. Наша команда «Рідного Закарпаття» є не противником відновлювальної енергії, ми лише за, але нам потрібно, щоб все було прозоро, щоб всі депутати розуміли, про що йде мова, всі жителі. Депутати кажуть, не бачили інвестора жодного разу, так само, як і документів. У нас дуже прості вимоги, насправді, до цього питання. Це побачити інвестора, справжнього інвестора, не якусь фіктивну фірму. Побачити, де він ставив вже такі відновлювальні колектори, ці сонячні батареї. Побачити, в першу чергу, договір оренди, про що там йде в договору, і коли починається оренда, який зміст договору. І спочатку йому може дати там не всі там 30 гектарів, здати йому там 8 чи 5, щоб він показав себе як справжній там підприємець, який там володіє цією фірмою. Підозрілим є і статутний капітал фірми, який становить лише 1000 гривень. Ця фірма «Енерджі», товариство «Енерджі Ільниця», основний фонд їхній складає лише 1000 гривень. Всі ми знаємо прекрасно, що на будівництво на 30 гектарів сонячних панелей дуже багато повинно бути грошей на фірмі. І ми б хотіли, щоб все це йшло прозоро. Депутати кажуть, вони не є противниками поповнення бюджету і надходження інвестицій. Проте має бути достатньо доказів того, що все це законно. Розглядається питання 34 гектарів на їх розподіл і передачу його в оренду неясно якому інвестору. За 3 роки ми так і не добилися того інвестора, щоб він з'явився і розказав нам, що він там хоче, як він хоче співпрацювати з селом після того, як він візьме в оренду цю ділянку. Так само і незрозуміло, з яких коштів мають йти прибутки. Так як комісія перша нам розповідає, що вони будуть платити орендну плату в рік 1 мільйон з копійками, 1 тисяч гривень і 100 тисяч гривень, і з 1000 гривневого статутного фонду, я не знаю, як вони то хочуть погасити або якісь взяти на себе кредитні заборгованості, і ніхто не розуміє. Питання на засіданні земельної комісії відклали до появи інвестора та оприлюднення договору оренди.